ці незграбні паростки на підвіконні – нафтове дерево. Цю рослину через красиві квіти ще звуть імператорським деревом або деревом принцеси. Родом воно з Китаю, а в Україні намагаються культивувати у Левківському шкільному лісництві. Наукова назва рослини – павловнія повстяна. Її значення в промисловості важко переоцінити, вважає юна вихованка лісництва Катерина. Вона дуже багата на целюлозу, як конюшина, наприклад, там дуже багато білків у листі. Її можна використовувати на корм тваринам. Деревина дуже цінна. У розрізі дуже гарна деревина. Там чергуються кольори світлого і темного. Дерево також є біоенергетичним паливом, воно згорає при температурі не менше 420 градусів. У Китаї вже майже 20% цього опалення є за допомогою цієї рослини. Гігантське листя згодовують тваринам, а деревину використовують у судно та авіабудуванні. А ще дерево – гарний медонос, а через привабливі квіти його висаджують просто як прикрасу. Дерево швидко росте, за рік майже на метр, а за 8 років його можна зрізати. Та на цьому унікальні властивості павловнії не завершуються, кажуть лісівники. Знову ще велика плюс цієї рослини – вона здатна самовідновлюватись, коріння. От навіть в промислових методах, коли вирощують цю рослину, її зрізають під корінь, тобто називають садять на пень, і на наступний рік, навесні, вона вже пускає з бруньок, з плячих бруньок пагон знову, який набагато швидше йде в ріст. Висадили унікальну рослину в шкільному гуртку разом з вчителем біології. Кажуть, що тут уже не вперше вирощують унікальні рослини і радіють, що лісівники підтримують починання школярів. Вирощуємо рослини нових видів, які досі не вирощувалися в Україні, і новими способами, такими, які ще в Україні не використовувалися. Ми спочатку знайшли в інтернеті, що ми саме хочемо вирощувати. Потім ми звернулися до лісгоспу, вони також зацікавилися цією пропозицією, знайшли нам насіння через інтернет на китайському сайті, доправили нам його, і в лісгоспі ми вже його посіяли і дивилися за його сходженням. Катерина каже, що прийнялося 2/3 всіх насінин. Вважає, що це гарний результат. Рослини ще рік мусять стояти в контейнерах, а згодом їх пересадять у більші горщики. Найбільше і Катерина, і лісівники переймаються, аби павловнія пережила наші морози. Однорічні сіянці, вони дуже чутливі до холодів. Але я думаю, рік-два, пару років дані рослинки адаптуються до наших умов і будуть прекрасно себе почувати. Коли рослини підростуть, їх висадять на захищених від вітру ділянках. Катерина, котра взялася за вирощування павловнії в Левківському лісгоспі, на всеукраїнському зльоті лісництва зі своїм доробком посіла призове місце. Та найбільше дівчина сподівається, що нафтове дерево будуть активно використовувати в нашій державі в промислових цілях. Світлана Самілик, Катерина Омінська, телеканал СК1.